слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Розмірковуючи над темою воскресіння мертвих, не можна пройти повз воскресіння Ісуса Христа. Практично всі люди, які мають хоча б трохи віри, вірять у те, що Христос справді воскрес із мертвих. Але якщо цих людей запитати, чи вірять вони в те, що самі колись воскреснуть, то лише деякі дадуть ствердну відповідь. Біблія відкриває завісу над цим питанням. Але чи маємо ми якісь підстави сподіватися, що колись воскреснемо? Перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, сповна оповідає про це. З перших рядків апостол нагадує коринтянам Євангеліє, яке було ним проголошене і в якому вони утвердилися. Очевидно, що серед них було видно явні плоди, які свідчили про їх віру в спокутну смерть Христа і Його воскресіння. Будучи знавцем Святого Письма і основуючи свої промови на Слові Божому, апостол Павло виклав звістку доказово і незаперечно, з силою Святого Духа, наче сам Бог звертався до них. Таку звістку складно не прийняти, і вони її прийняли і жили в ній. Але з часом щось сталося у Коринфській церкві. Віра, яка була в них спочатку, почала змінюватися на невір'я. І все через те, що з'явились деякі люди, які почали говорити, що немає воскресіння мертвих. Таке вчення явно суперечило засадам віри ранньої церкви. Але для багатьох це було нібито якесь нове знання, а насправді це була замаскована єресь. Ця небезпечна ситуація не могла залишатися непоміченою. І тому Павло знову береться за Євангеліє для коринтян. Подібні випадки нагадують нам, що деякі з нас так само колись приймали Слово Боже, але згодом захоплювалися вітром різних філософій, втрачаючи з-під ніг тверду основу того вчення, до якого були покликані. Апостол стверджує знову ту ж саму істину, яка була на початку, кажучи, що відносно проповідування про воскресіння Христа нічого не змінилося. Якщо немає воскресіння, як ви кажете, то і Христос не воскрес. І по-іншому просто бути не може. Але подивіться, коринтяни, до чого ведуть ваші ідеї. Якщо не воскрес Христос, то і проповідь наша марна. Марна і віра ваша. Але це ще не кінець. Спробуємо вникнути в суть цього питання і трохи замислимося над усіма наслідками подібних теорій. Припускаючись такої єресі, означало б, що якщо Христос не воскрес, то його жертва не прийнята небом, а значить вона була недосконалою і недостатньою. Іншими словами, Христос не зміг пройти цей шлях, не зміг випити цю чашу, не зміг виконати закон. Якщо це так, то в такому випадку виходило б, що Бог не перешкоджав дияволу в його намірах знищити сина. Навіть страшно подумати, що могло бути далі, якщо б Христос не воскрес. Люцифер мав би всі шанси впроваджувати свої закони і методи правління у Всесвіті. Апостол логічно і послідовно підводить коринтян до усвідомлення. Чи не бачите, до чого можуть призвести подібні міркування? Але Христос воскрес із мертвих, первісток з померлих. Це так само вірно, як вбиті цвяхи в руки Спасителя. Знову і знову стверджує Павло. У наших людських серцях завжди вистачає місця для сумнівів. І так мало його для віри. Як же нам повірити в те, що Христос воскрес, і що мертві воскреснуть теж, і в те, що і ми воскреснемо також? Напевно, нам потрібні якісь докази, якісь свідчення для того, щоб усвідомити необхідність вірити. Чи існує що-небудь подібне сьогодні в нашому житті? На жаль, небагато хто з нас стали свідками воскресіння мертвих, щоб утвердитися в цьому надприродному діянні. Небагато їх бачили власними очима подібне диво. Але все-таки є одна можливість отримати доказ як найбільш надійне свідоцтво. Спочатку він веде нас далеко в минуле, до однієї могили.
У нас є відповідь ангела. Що ви шукаєте живого між мертвими? Потім подивимося на учнів Христа. Навіть їм у той час потрібна була чимала віра, щоб прийняти Христа воскреслого. Хоч вони і знаходилися поруч. Їм набагато легше було повірити в те, що він помер, ніж у те, що він воскрес. Але учні також отримали і деякі докази, точніше сказати, свідоцтво. Христос сам з'явився їм. Це найбільше свідоцтво, що дає відповіді на всі питання, що усуває всі сумніви. Повертаючись з подій історії минулого, виникає одне питання. Чи можемо ми мати такі докази Христового воскресіння? Слово Боже завжди залишається незмінним. У книзі Откровення маємо наступне свідоцтво. Не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий. А ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти і від аду. Можливо, не так багато хто може похвалитися особистою зустрічю з Христом, але абсолютно всі можуть відчути в своєму житті Його присутність. Завдяки Святому Духу благотворний вплив Ісуса стає доступним для кожного. Іноді в житті настають моменти, коли ми ясно усвідомлюємо – це Господь, живий Бог. І, можливо, ми нікого не бачимо, але нашим серцем ми точно знаємо – Він поруч. І буває, що не можна втримати сліз радості від Його святої присутності. Слова Христа звернені особисто до нас. Він говорить: «Ось, стою біля дверей і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною». У язичницьких міфологіях вмирають і воскресають тільки боги – Озіріс, Діоніс. Але аж ніяк не боголюдина. А про те, що Христос є Богочоловіком, ми маємо непорушне свідоцтво Святого Євангелія. Та окрім Євангелія, ми також маємо свідчення і від язичників, противників християнства. Так, наприклад, Пліній, римський проконсул, у своєму листі до імператора Траяна, близько 112 року, пише: «Збираються вони, тобто християни, і співають гімни Христу, як Богу. Клянуться не брехати, не красти, не чинити перелюб». Пліній не написав «Богу своєму». Христу співають, а саме написав «Христу як Богу», тому що він знав, що Христос для християн не тільки Бог, але й людина. Сучасник Плінія Тацит, один з найточніших істориків, повідомляє близько 115 року. Христос під час правління Тиберія прокуратором Понтієм Пілатом був страчений смертю. Якби воскресіння Христове було вигадкою, то яким геніальним не був би письменник, він ніколи не пропустив би головної кульмінації свого твору. Він так чи інакше, але обов'язково торкнувся б своїм викладом самого моменту воскресіння, тому що цього вимагає сутність нашої людської природи. Але апостоли цього не зробили. І це є найвищий доказ істинності їх свідоцтв. Бо вони не письменники-творці, а нехитрі, прості, під впливом Святого Духа, дійсні свідки справжньої події Воскресіння Христового та усієї євангельської історії. Істина Воскресіння Христа Спасителя полягає в тому, що Христос воскресив сприйняту на себе людську плоть і таким чином перетворив людське єство в духовне, божественне, для вічного життя. Саме ця подія ознаменувала перемогу Спасителя над смертю. Зважаючи на те, що можуть виникати різні тлумачення стосовно Воскресіння, апостоли кажуть: якщо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Але Христос воскрес із мертвих, первісток з померлих. Тобто, Він є початок нашого майбутнього воскресіння. Апостоли Христові, а також і перші християни, тільки тоді пішли на смерть, коли переконалися у дійсному факті воскресіння Спасителя, у Його перемозі над могилою та смертю. Воскресіння Ісуса – це свідчення можливості воскресіння людських істот, що є основною доктриною християнської віри. На відміну від інших релігій, християнство має засновника,
який перевершив смерть, і обіцяє, що його послідовники зможуть також воскреснути під час славного другого пришестя на землю. Всі інші релігії були засновані людьми і пророками, чиє життя закінчилось у могилі. Як християни, ми втішаємося тим, що наш Бог став людиною, помер за наші гріхи і воскрес на третій день. Могила не змогла втримати його. Він живий, і сьогодні ми ще можемо скористатися його посередницьким служінням на небесах. Він готовий відповідати на наші молитви. Сьогодні з вами були Іван та Агнеса Чернички. Ми пропонуємо всім, незалежно від віку та освіти, навчання на заочних біблійних курсах. Матеріали надсилаються безплатно. Пишіть нам на адресу: Київ 71, поштова скринька 36, Голос Надії. Або відвідайте наш сайт в інтернеті www.голоснадії.org. До наступної зустрічі! Щоб з тобою спокій мир знайти. Дякую, Бог, за все прощаючу любов. Славити Бога невпинно будемо ми у вічності з тобою спокій.